Доброго дня, 13.30. На каналі «Поділля Центр» випуск новин п'ятниці, 19 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Військові комісари під час виборів у неділю не чекатимуть на дільницях призовників строкової служби. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного військового комісара Володимир Гучок. За його словами, представників військових комісаріатів на виборчих дільницях не буде. Це фейкова інформація, яка прозвучала на наших каналах. Не знаю, хто так підкинув такого жару цей вогонь. І може хтось хоче зірвати призов на строкову військову службу. Я кажу, що в нас в області такого не було, не буде і взагалі такого не передбачається. Приміщення на території притулку для безхатченків, що на вулиці Житецького, 22 обласного центру, планують реконструювати. Про це каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, там буде розміщено банк одягу для малозахищених та малозабезпечених хмельничан. У нас є сьогодні центр бездомних, безпритульних, і ми там маємо банк одягу, але він не такого зразка, який би я хотів бачити. Там потрібно зробити ремонт, реконструкцію і зробити його, що людина приходить, сім'я приходить, що вона повністю все виставлено по розмірах, по періодах ділися, подивилися те, що вони бажають. І в нас є можливість забезпечити, щоб воно просто не пропадало. На Майдані Незалежності в Хмельницькому встановлюють сьогодні великодню фотозону. На ній пасхальні дерева, прикрашені мальованками, декоративні композиції з писанками, іншими пасхальними яйцями, декорованими різними техніками. Ідея облаштування однієї частини фотозони належить управлінню культури, інша – профтехосвіті, повідомила Неля Мельник, методист з декоративно-ужиткового мистецтва Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. За її словами, до великодньої композиції долучилися всі 24 заклади профтехосвіти області. Фотозона буде діяти до закінчення пасхальних свят. Тут представлені роботи кращих учнів професійно-технічних навчальних закладів Хмельницької області. І самі заклади виявили бажання підготувати дану експозицію до великодніх свят з метою презентації своєї діяльності і привітати хмельничан наших з наступаючими пасхальними святами. Роботи, виконання їхніх робіт в різних техніках виконання. Кожен навчальний заклад, на сьогоднішній день їх 24, представив себе роботами. Це по три яєчка від навчального закладу. Тобто кожен виконаний в своїй техніці. Тобто ви можете ближче підійти і побачити безпосередньо, як вони виглядають, як вони виконувалися. Це вже аж дитячі хитрощі, але досить цікаві. Наші керівники гуртків активно з ними працюють, займаються і безпосередньо націлюють на те, що їхні роботи повинні презентуватися на обласних та всеукраїнських конкурсах. Учні Лісоводського професійного аграрного ліцею підготували для фотозони святковий вінок з верби й берези. Жанна Косур, заступник директора з виховної роботи Лісоводського професійного аграрного ліцею, каже, виготовляли усі мальованки, писанки і квіти гуртківці. Великодну роботу спеціально для фотозони в місті Хмельницькому виконував гурток, який називається «Фантазія», Лісоводський аграрний професійний ліцей. Робота передбачала, щоб у своєму естетичному вигляді і ідейному це був такий подарунок місту від лісоводів. Сама основа виконана учнями, які готуються бути зварювальниками. Усі ці роботи, каже Неля Мельник, після Великодня перемістять в обласну юнацьку бібліотеку, де 24 квітня розгорнуть виставку. Сьогодні розпочинається перекладацька резиденція «Транслаторіум». У Хмельницькому захід відбувається вперше. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, проєкт куруватиме перекладацька група «Вербатія». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького о 19-й годині. 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться
читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий, поспілкуватися як з кураторами проєкту, так і з самими учасниками. 100 років тому, в 1919-му, вийшов у друк перший випуск газети, яка зараз має назву «Прибузька зоря». Сьогодні це районна газета, яка, каже її редактор Світлана Волкова, зберігає історію видання та історію сіл і селищ теперішнього Хмельницького району на своїх паперових шпальтах. А ще жодного примірника «Прибузької зорі» ви не знайдете в вільному продажі. Світлана Волкова розповідає, так намагаються зберегти постійних читачів. Свіжий номер «Прибузької зорі» друкується в четвер, після чого одразу до читачів-передплатників. Один із них – частий гість редакції, вчитель історії села Гвардійського. Олександр Атаманчук, каже, передплачує газету щороку. Газета потрібна, тому що жителі повинні знати, що відбувається в районі, жителі повинні знати, що відбувається в громадах, безпосередньо в кожному населеному пункті. Олександр Атаманчук ще й активний дописувач. Сьогодні він приніс 15-те оповідання про Фольштин, так звалося раніше село Гвардійське. Дуже колоритні і спогади, і матеріали історичні про Штинський ринок. І ми хочемо, щоб жителі нашого району знали про історію своїх населених пунктів. Оповідання на основі історичних фактів вичитує кореспондентка Тетяна Слободянюк, журналістка з понад 30-літнім стажем, в роботи в газеті «Подільські вісті», лауреат всеукраїнського конкурсу журналістів «Українська Мадонна», лауреат Хмельницької міської премії імені Богдана Хмельницького і обласної імені Якова Гальчевського. Професія журналіста передбачає дуже бережне ставлення до авторів, тому що якщо будеш тут наліво-направо рубати шашку, і лишишся одна. Я хочу зараз поламати якусь такий стереотип, що в глибинці живуть трударі, соціально стурбовані, в глибинці величезний пласт інтелігенції, яка в собі має величезні духовні насамперед знання, знання краєзнавства, які збудовані на любові до цього краю. Тетяна Слободянюк та редактор Світлана Волкова – два кореспонденти, які забезпечують контент газети. І не тільки це, каже Тетяна Слободянюк, бо часто треба і їздити селами в пошуках матеріалів, і вичитувати газету, і верстати. Це дуже цікаво. Ти цим розширюєш якісь власні уявлення про себе навіть, про свої можливості. Сьогодні «Прибузька зоря» – тижневик на 8 сторінках, як і більшість районок області, каже редактор Світлана Волкова. Тираж у нас порівняно невеликий, трохи більше тисячі, але ми працюємо над цим щодня, збільшуючи тираж. Слава Богу, він у нас не падає, у нас тільки він зростає. Хай на кілька примірників, але це все одно не мінус, а плюс. На першій шпальті газети про наболіле і актуальне, каже Світлана Волкова, і обов'язково програма телепередач, поради садівників-городників, медиків, оголошення читачів та вітання з урочистими подіями. Та все це більшість підписників, розповідає редактор, читають у другу чергу, бо починають із іншої рубрики. Гороскоп. Чомусь люди дуже часто починають саме з нього читати нашу газету. Друкувати те, що цікаво читачам, вимога часу, каже редактор. Нам надали можливість самим планувати свою роботу, самим вчитися заробляти, для того, щоб розвиватися і функціонувати, мати певне майбутнє. І Тетяна Слободянюк, і Світлана Волкова – нові працівники газети. Найдовше тут працює бухгалтер. За 28 років, каже Наталя Гунько, змінився не один десяток працівників, які пішли на пенсію, а молодь – в обласні чи всеукраїнські газети. Прийти, скажімо, з села в кірзових чоботях, щоб зібрати матеріал, донести до людей – це старт, це не в босоніжках по місту. У «Прибузької зорі» досі немає сайту. Редактор каже, не переформатується в електронний ЗМІ, бо хочуть зберегти друковану газету. У нас в редакції навіть зберігаються підшивки із 66-го року, починаючи. Воно є безцінне. Ми, коли їх перегортаємо, ми бачимо титанічну працю наших попередників. Чи побачать таку працю в інтернеті колись наші наступники? От в чому питання. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, новини «Поділяцентр». Наш випуск на цьому завершений. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете бачити в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. Наступний випуск вийде в ефір о 17-й годині. Не пропустіть. До побачення.